Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Потерпають від чуму та пилу. У Головченцях люди скаржаться на роботу кар'єру з видобутку граніту та асфальтну лінію. Прибув нічним потягом. До Хмельницького привезли Вифлеємський вогонь, який відправлять до громад області. Гостинці на фронт. Першу партію подарунків, зібраних у школах та садочках Хмельницької громади, відправили волонтерським мікроавтобусом українським захисникам. Так працює дробарка Головченецького кар'єру, де видобувають граніт. А такий пил підіймається на кар'єрі, коли працює дробарка та лінія з виробництва асфальту. І цей пил летить на людські садиби, каже місцевий Василь Мул. Сніг на його обійсті та підвіконня вкриті шаром пилу. Це цемент. Це воно кругом так. І в льохках кругом дітей. Місцева Тетяна Яковишина каже, коли породу підривають, не спить всю ніч, а вранці не виходить на подвір'я. Раном ми не маємо як на вулицю вийти. Ми сидимо всі в хатах, тому що цей пилюка тут нас не видно. Ми всі задихаємося, носоглотка вся пече. Олександр Грихньов показує стелю в хаті, де мешкає його родина. Розповідає, стеля впала, коли чоловік хотів заробити тріщини. Аж хата трасеться, коли зриви. Кожен раз тріщини давали, а я хотів його заробити, цю тріщину. Я тільки зачепив і воно вже впало. Із його слів, грошей на капремонт немає, тому звертався до директора кар'єру по допомогу. Каже, той відмовив. Тріщить по всіх швах і хата Галини Чижовки, яка залишила свій будинок, бо боїться в ньому перебувати. Постепенно, от вони скільки взривають, і вона все тріскає, тріскає. Ми з мужем зробили ремонт капітальний. Здесь все, муж у мене вже умер в початку війни. Так. Я перейшла к сину жити. За її словами, місцеві скаржаться на шум, пил та руйнування осель в різній інстанції з 2011 року. На підприємство приїздять комісії та жодних порушень не знаходять, і кар'єр продовжує працювати. Зі своїми скаргами та вимогами піти на зустріч жителі Головченець ідуть до директора кар'єру Олександра Левицького. Ну на для чого так робити? Остання заява, ще більше зробили взрив. Перед тим був здоровений взрив, а цей останній раз це страшне було. Ми попереляк, тахикардія почалась, я не могла, я себе не могла руки взяти. Дробілка точа, ви попробуйте хоч одну ніч переспати. Ну чому ми маємо страдати? Приїду нас додому, подивіться, що у нас робиться. Директор каже, не вірить, що від підриву породи може бути така вибухова хвиля, бо вибухівка вся якісна. А що вночі працювали, то була виробнича необхідність. Вона сертифікована. І, як ви кажете, такої вибухової хвилі, не було. Це неможливо. Необхідність була. Зараз вже вона відпала, зараз працюємо, плюс менше. За його словами, селяни мають бути вдячні, бо за гроші підприємства поклали асфальт, допомагають школі і ВПО, а влітку зрошують породу, щоб не підіймався пил. На запитання, чи піде він на зустріч жителям Головченців, відповідає. Не буду я вам відповідати цей. Тобто є на то відповідні органи, тобто хай приїжджають і перевіряють. Ми це все розуміємо. В чому? Закрити підприємство? Щоб жителі Головченців не потерпали від шуму, пилу і руйнувань, треба спершу потрапити туди з перевіркою, каже виконувач обов'язків начальника управління за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в області Віталій Носатов. За його словами, скарга жителів Головченців зараз у них в управлінні. І за цією скаргою направили клопотання в столицю, щоб дозволили перевірку об'єкту. Хоча, каже, за документами кар'єр працює в межах всіх норм. Якщо Київ дасть дозвіл на перевірку нашими спеціалістами, буде виїзд зроблений на Головненецький кар'єр і буде обстежено. Всі будуть проведені заходи щодо порушень, які були вказані в даному зверненні. Якщо це несе загрозу життю, здоров'ю населення, я думаю, що може дати дозвіл на позапланову перевірку. За його словами, такі клопотання розглядають протягом 30 робочих днів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. П'ятеро людей в області з числа людей з інвалідністю отримали водійські посвідчення. Єдина в області автошкола, що навчає таких людей, діє в Кам'янці-Подільському при Харківському національному університеті внутрішніх справ, що перемістився на Хмельниччину. Про це Суспільному розповів її керівник Олександр Марунчак. За його словами, особи з інвалідністю навчаються водінню власним коштом. Ми підготовили вже близько 120 слухачів з теорії і близько 22 чоловік з практичного керування. Є всі умови,
для доступного і нормального навчання. Є пандус, є підйомник, яким можна сходинковий марш пройти, є санітарно-гігієнічна кімната. Із його слів, зараз також вивчають питання заселення осіб з інвалідністю з інших міст Хмельницької області на момент навчання. Загалом автошколи для осіб з інвалідністю по Україні діють в 5 областях, окрім Кам'янця-Подільського, в Києві, Кропивницькому, Дніпрі та Харкові, каже Олександр Марунчак. Сьогодні до Хмельницького нічним потягом прибув Вифлеємський вогонь. Координатор його передачі на Хмельниччину, керівник обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт» Андрій Колесник каже, отримав його від працівників «Укрзалізниці» після закінчення комендантської години. Вчора ввечері була передача в Києві, в Патріаршому соборі, і звідти вогонь «Укрзалізниця» рознесло в усі обласні пункти або ті міста, які є зараз адміністративними центрами. Хмельницький – один із них. Традицію передачі Вифлеємського вогню, розповів Андрій Колесник, започаткували австрійці 37 років тому. Після запалення вогню в місті народження Христа скаути передають його до Відня, звідти до інших європейських країн. Основна мета – це об'єднати людей. Власне, сам процес передачі, коли ми з рук в руки передаємо цей вогонь, він об'єднує людей з усього світу напередодні Різдва і показує, що світло переможе темряву, а добро переможе зло. І це, власне, та ідея, яка об'єднує людей в різних країнах, різних конфесій, різних вподобань. Вогонь любові, вогонь добра, напередодні Різдва, яке цьогоріч в Україні відзначатимуть 25 грудня, Вифлеємський вогонь пластуни передадуть до медзакладів і сиротинців області, а також військовим, розповіла хмельницька пластунка Софія Бабій. Не всі можуть зібратися з родиною на це свято, тому ми хочемо порадувати людей і дати їм таку надію у вигляді вогню. Перейняти вогонь миру і передати до громад області до Хмельницького приїхали пластуни з Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова та Шепетівки. Один із них, шепетівчанин Дмитро Куницький, говорить, як вогонь миру отримують військові. Коли до тебе приходять такі підлітки, діти і несуть усю радість в своїх очах, цей вогонь, це їм дуже допомагає духовно і полегшує ті виклики, які перед ними стоять. Де можна буде отримати вогонь миру, пластуни, розповів керівник обласного осередку Андрій Колесник, напишуть на офіційній сторінці організації. Сьогодні ж охочі брали його на залізничному вокзалі. Серед них місцевий працівник Олег Коржинський. Вогонь я візьму, поставлю в кабінеті, він несе добро, тепло, і я так думаю, що перемогу, щоб швидше закінчилась війна. Так само підпалю свічку, принесу додому, щоб був вдома добробут. Аби всі охочі змогли взяти Вифлеємський вогонь на залізничному вокзалі, пластуни підготували свічки та лампадки. За словами Андрія Колесника, важливо не перервати ланцюжок передачі вогню, аби якомога більше людей змогли його отримати. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Ельфи, забачу, вже догружають машину, ми відправляємося сьогодні вночі до хлопців на запорізький напрямок. Веземо їм ці подарунки, які зібрали діти. Водій волонтерського мікроавтобусу, який повезе подарунки, у ролі Святого Миколая. Буду супроводжувати цього білого оленя і тих моїх ельфів, які передадуть хлопцям особисто в руки. Я особисто буду в руки передавати подарунки. Я прийшов з Карпат, тому що така невеличка мелодія. Оце так ми до хлопців їздимо і де ми буваємо, граємо на дримбі. Понад 300 подарункових пакунків різного розміру підготували та передали для захисників школи та садочки Хмельницької громади, розповіла виконавча директорка громадської організації захисту об'єднання волонтерів Леся Стебло. Нашою громадською організацією оголосили акцію «Подарунок від Святого Миколая для наших захисників і захисниць». Акція була оголошена ще навіть місяця не пройшло, і ми маємо вже такі гарні напрацьовані результати. Що всередині пакунків, волонтери не знають. Ми просили класти такі речі, які будуть дуже приємні і корисні для наших військових. Тобто грілки, шкарпетки, кава, чай, солодощі, сухофрукти, енергетики – все те, що має такий довготривалий період зберігання. Участь в акції взяли більше 10 шкіл та садочків Хмельницької громади, каже її координатор Ігор. Розповідає, хто з них передав найбільше подарунків для військових. Найбільше першопочаткова, я думаю, що школа наша нова, найбільше поки що. Але всі не пасуть задніх.
Таку акцію волонтери організовують другий рік поспіль. За словами Лесі Стебло, цьогоріч діти їх приємно здивували своєю активністю та креативом. Демонструє, що вони додавали до своїх подарунків. Наші військові люблять носити такі от обереги. Якщо вони маленькі, вони там біля серця, біля бронежилета, разом з світлинами своїх рідних. Передаватимуть подарунки військовим на різні напрямки. Частину відправлять мікроавтобусами, частину – поштою. Окрім якихось таких загальних потреб, які вони нас просять, і що в нас є в наявності, ми обов'язково їм передамо ось ці просто коробки добра. Передати волонтерам подарунки для військових можна до кінця грудня. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Субота ранок, уся трупа в зборі. З реквізитом крокують до автобусу. Зі слів режисера Володимира Павловського, актори театру студії «Безмеж» вирушають у свої перші виїзні гастролі. Їдуть до Кам'янця-Подільського на зустріч зі студентами. Перший виступ перед майбутніми аграріями та будівельниками. Ми перебуваємо в актовій залі Кам'янця-Подільського фахового коледжу. Сьогодні театр студія «Безмеж» Центру національного виховання учнівської молоді приїхала сюди, аби показати свою виставу «Ми нація, ми сила, ми народ» для студентів та викладачів. Вони зіграють дві вистави, наступна буде у військовому ліцеї. Патріотично-поетична композиція побудована на віршах сучасних українських поетів про війну та боротьбу України. Учасник театру Нікіта Дмитренко – студент Хмельницького торговельно-економічного інституту. На сцені виконує роль російського окупанта. Можна сказати, це мій дебют. Російський солдат несе смерті. Ми це передаємо через наш театр, коли я роняю всі стільці, я стріляю в наших акторів, в наших громадян, які прячуться по підвалам для того, щоб вижити. Студентка фахового коледжу будівництва Ангеліна Гуцел розповідає, вистава зачепила найболючіші теми сьогодення – її рідний дядько на війні, за якого вона дуже хвилюється. Я аж плакала, тому що це дуже важлива зараз тема, і це дуже важко все сприймати в собі. Але так як ми українці, ми справимося. Олексій та Максим – друзі. Разом прийшли на виставу. Після перегляду діляться враженнями. Дуже емоційна вистава була, дуже сподобалося те, що передані весь біль, все, що було в Україні. Я планую піти захищати, якщо вже на то піде, вже якщо війна не закінчиться до мого повноліття, піду захищати свою країну. Був біль в душі, розуміючи, що переживають наші люди. Приєднуюсь так само до свого друга з 18 років, так що планую, дивлячись від ситуації, якщо війна не закінчиться, піти захищати державу. Другу виставу «Театр Безмеж» зіграв у військовому ліцеї. Лицеїст Владислав каже, вразило сценічне рішення зі стільцями, які були і валізою, і кулеметом, і бомбосховищем. Люди мають і пам'ятати про цю війну, вони не повинні її забувати. Тим більше, що це війна не тільки на Сході, а й на Заході. Вона повсюди. І кожен на своєму місці має вкладати все в перемогу. І тому ця вистава мене, я думаю, як і всі, хто її переглядали сьогодні, має мотивувати. Ви мотивуєте людей. Режисер говорить, подібні зустрічі відбуваються з метою національно-патріотичного виховання учнівської молоді. Я думаю, що те враження та розвідка глядача, яка сьогодні відбулася, вона теж нам корисна. Ми відчули, що цей жанр і ця тема боротьби українського народу за свободу з російським агресором дуже важлива. Україна переможе! Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельниччина.